Мої вітання всім, хто зараз з нами. Оновлений законопроект про ринок землі зареєстрували учора депутати від політичної партії «Слуга народу». Що передбачають зміни, говоритимемо сьогодні разом із нашим експертом. Перед зі мною керівник антирейдерського комітету Асоціації фермерів і приватних землевласників України Михайло Апостол. Вітаю вас. Доброго вечора. Як жителі Тернопільщини ставляться до запровадження ринку землі, дізнавалася моя колега Соломія Струс. Ми зараз у Товстолузі. Це село належить до Великогаївської громади. На території села є землі сільськогосподарського призначення. Також тут є фермерське господарство. Орес чоловічок живе у Товстолузі. Він має пай, розповідає, землю продавати не хоче. Необґрунтована ціна не відповідає то конкретно ж ні. Хочеться щось так скажеш дітям залишити, щоб мали щось. Чоловік показує свою землю. Йому належить 2,7 гектарів. Пай в оренду не здає, обробляє сам. Цього року посадив кукурудзу. Своєї техніки ще немає всієї, щоб було, але ризикнув. Що буде, от результат трошки є, але ще надіюсь, що ще погода посприяє, вона достигне і беру урожай непоганий. Юрій Березовський – аграрій. Має у Товстолузі фермерське господарство. Його підприємство орендує більше 3,5 тисяч гектарів землі. Я за ринок землі. Але щоб була дійсно підготовлена нормальна законодавча база, яка має мати підґрунтя, щоб власником цієї землі залишився українець. Великогаївська громада має понад 11 тисяч гектарів землі сільськогосподарських угідь, розповіла заступниця голови Великогаївської сільської ради Галина Кравченюк. Майже 7 тисяч гектарів перебувають у власності пайовиків. Це є землі, на яких на сьогоднішній день накладений мораторій, і вони перебувають в основному в оренді. Майже 3 337 паїв на території нашої громади обробляють наші місцеві фермери. Ну і майже 4 тисячі гектарів землі – це є землі сільськогосподарського призначення, але це є городи, також це сінокоси пасовища, які перебувають в комунальній власності. Житель Великогаївської громади Микола Дорош має 4 гектари землі. Здає її в оренду аграрію. Каже, подумав би про продаж, якби ціна землі в Україні була вищою. В нас лишилася тільки одна земля, яка має свою ціну, розумієте? І зараз, на даний час, її продати, в мене є діти, внуки, буде що їм лишити. Тому що продати землю, по-перше, якби її оцінили, ту землю належним чином, то ще можна думати щось, розумієте, а ближайшим часом категорично проти того. Представник соціологічної асоціації України на Тернопільщині Андрій Гірняк у липні цього року провів дослідження того, як мешканці області ставляться до питання купівлі-продажу землі. Каже, соціологи опитали 2000 осіб різного віку, які живуть у містах і селах. Питання вільної купівлі-продажі земель сільськогосподарського призначення в Тернопільській області підтримує лише 22% від всіх мешканців. 55% респондентів виступають категорично проти такої ініціативи, і ще 23% мешканців Тернопільської області не визначилися з цього питання. Мешканці сіл в абсолютній більшості не підтримують ідею вільного продажу, це 62,8%. А мешканці міст менш категоричні щодо заборони торгівлі землею у найближчому майбутньому. І становить це тільки 46,1%. За словами Андрія Гірняка, похибка дослідження становить 1,7%. Ми працюємо у прямому ефірі, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Телефон прямого ефіру бачите на своїх екранах. І говоримо ми про ринок землі. Отже, як дізналися зі сюжету, 55% жителів області не підтримують запровадження ринку землі. Зокрема, такі результати дослідження соціолога Андрія Гірняка. Як думаєте, чи справедливі побоювання жителів Тернопільщини? Знаєте, землю мають, користуються землею або земельними паями всього 14% жителів Тернопільщини і 12% жителів України.
Але разом з тим хочу сказати, таке бардак і це безгосподарність, яка є протягом практично 20 років і в земельних відносинах, не може так постійно продовжуватися. Тіньовий ринок, на жаль, існує, він розвивається, він розширюється, і всі ці шахраї, я інакше не можу їх сказати, використовуючи наше недосконале земельне законодавство, придумали унікальні схеми. І, в принципі, я вважаю, що на Тернопільщині від 7 до, я робив теж аналітику, до 14% земля вже викуплена. Викуплена по різних схемах. Які сьогодні можна? Це і по заповітах, це по кредитних зобов'язаннях. Це по рішення суду, це по емфітевзису. Ринок існує. І друга причина, чому цей бардак є, це те, що у нас постійно був мораторій. Мораторій створив ці латифундії, мораторій створив цю корупцію, мораторій створив, завдяки цьому мораторію відбулися ці рейдерські захоплення, мінімізації податків. Це жах, що робилося. Потрібно порядок наводити. І не потрібно видумувати велосипеда якогось нового. Просто подивіться, що робиться, чи в країнах ближнього зарубіжжя, чи в країнах дальшого зарубіжжя. Візьміть все найкраще і не потрібно видумувати. Ми вже практикували, ми вже експериментували з промисловості. Бачите, чим закінчилося. А земля сьогодні – це найбільше, в принципі, такої цифри нема, найбільше, найцінніше багатство, яке залишилося Україна. Коли ще декілька років Україну знали по прізвищі Шевченко, Клички і так далі, сьогодні Україну згадують тому, що є можливість, що Україна, держава, хоче продати землю. І для цього сьогодні зареєстровано більше 1500 вже компаній, зареєстровано іноземних компаній. Вони, скоріше всього, готові викупити. Тому, якщо стоїть питання, ми хочемо сприяти тим людям, які хочуть продати, чи тим, що купити? Якщо купити, то це не для українця, не для середнього українця і не для фермера, тому що можливості купити простий українець, простий фермер, невелике сільськогосподарське підприємство не буде мати такої можливості. Кому принесе вигоду запровадження ринок землі насамперед, на вашу думку? Мені важко сказати, але ринок землі, як сам, він повинен бути, тому що, але, наприклад, я вже пропонував неодноразово, в першу чергу, це повинно бути як мінімум, в першу чергу попробувати, це потрібно зробити пілотні проекти. Викупляти повинні фізичні особи, фермери, сімейні фермери і невеликі сільськогосподарські підприємства. Встановити обмеження, як зроблено практично у всьому світі. Перш, якщо ви маєте кошти, є бажання купити ділянку, значить, ви повинні пройти такі критерії, хто ви, де живете, яка ваша освіта. Вас мусять перевірити, звідки ви взяли кошти. Ви перевірять, скільки досвіду і як задалеко від цієї ділянки. Це є в Польщі, це в Угорщині, це в Франції, це в Німеччині. Хто виграє? Виграє Україна, якщо буде ринок на першу чергу український. В першу чергу, як буде в дальнішому, звичайно, напевно, треба буде ці обмеження, можливо, і зменшувати. На першому етапі, коли бідні українці, коли не мають що купити, в принципі, за що купити, ну, дуже складно передбачити, що може бути. Ви ж знаєте, що той, а якщо це іноземець, вкладе кошти в земельну ділянку, ну, він не просто такий добрий дядя, що вкладе і тут вирощує, він цей процес, за якийсь процес хоче ці кошти забрати, яким чином? Це, напевно, підвищиться ціна на продукцію, на продукти харчування. І оскільки в нас монополізація може відбутися і ріст продукції харчування, це, знаєте, це національна може бути така катастрофа. Я завжди пропонував і виступаю і кажу, давайте зробимо пілотні проекти. В чотирьох хоча б областях, в чотирьох громадах, чи там візьмемо по дві громади, північ, південь, захід, схід. Побачимо, які помилки, побачимо, що можна справити, які краще законодавство взяти із інших країн. І, в принципі, ринок повинен бути. Мораторій – це просто жах. Він приніс стільки шкоди, він приніс це все наше безробіття, він привіз це знищення, все соціалізацію в селах.
ну, в принципі, інфраструктуру, і виходу немає. Звичайно, повинен бути, але відпускати повністю для того, щоб викупили іноземці, моя суб'єктивна думка, і я це вже дуже багато років, я, в принципі, би не радив нікому це робити. Як щодо обмеження на продаж землі одні руки? Ну, звичайно, обмеження. Я це неодноразово пишу і розказую. Це дуже добре треба прорахувати, але в одні обмеження має бути, як для фізичних. Ну, я вам так скажу, обмеження само собою буде, тому що українець простий не має тих коштів, щоб вийти за цю необмежену кількість, щоб закупити багато цієї землі. Аналогічна ситуація фермер, аналогічна ситуація керівник чи невелике сільськогосподарське підприємство. Коштів стільки немає, а тим більше в цьому році, знаєте, врожай так не дуже, ціни на сільськогосподарську продукцію впали. І цих 4,4 мільярда, які будуть виділені бюджетом для купівлі землі, а це буде після жовтня 2020 року, ну, в принципі, я думаю, що на наступний рік наш українець фермер не використає цими коштами, тому що тут надзвичайно малий буде період від жовтня до кінця року оформити кредити, використати ті кошти, оформити технічну документацію і зробити ці справи. Проблеми є надзвичайно. Не потрібно спішити. Я не розумію, для чого це бігти. Ви ж бачите, більшість людей Тернополя і більшість людей в Україні взагалі, я не знаю, но кажуть, група Рейтинг чи Разумкова зробили останнє вимірювання, біля 80% населення України проти ринку землі. Ну, тут теж треба, знаєте, розуміти, в кого брали це дослідження, в кого брали це опитування. Чи в тих людей, які безпосередньо є власниками земельних ділянків, чи просто всього населення. В принципі, так, якась частина на сьогодні продасть, але масової продажі не буде. По двох причинах. Перше, українець не має коштів, а по-друге, така ціна, що українець, який сьогодні отримує постійно дивіденди, тим більше на Тернопільській області, в Тернопільській області вже досить серйозна орендна плата. В принципі, 200-250 доларів – це дуже часто є за гектар. І рахуйте, 10 років – це вже вартість одного гектара 2,5 тисячі, а 20 років – це 5 тисяч, і земля залишається ваша. Якщо ви думаєте про дітей, про онуків, щоб ці дивіденди були постійні, то, звичайно, треба думати, тому що це постійне надходження. На Тернопільщині 1,048,000 гектарів земель сільськогосподарського призначення, повідомив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Стахів. За його словами, більшу частину площ зараз орендують аграрії. Давайте подивимося коментар, потім повернемося. «1,048,000 – це СГ-землі, в тому числі ті, що обробляються мецедорилля аграріями – 820 тисяч гектарів. З них, будемо говорити так, практично всі землі були розпайовані в свій час, і на сьогоднішній день десь укладено понад 302 тисячі договорів оренди. І вся земля практично знаходиться в оренді в сільгосппідприємств, в обробітку і досить ефективну обробітку, я би хотів відмітити, тому що сьогодні будемо говорити про обсяги виробництва, на сьогоднішній день область виробила, ну, виробить, я думаю, разом із пізніми культурами понад 2,5 мільйона тонн зерна. Це досить хороший і урожайність на сьогоднішній день досить висока, якщо говорити про використання землі. Тому десь аграрії на сьогоднішній день не сприймають ринок землі. В свій час, як ви вже казали, проходило розпаювання земель у 2000 році, початок, то досить багато було втрачено ринків збуту. Було багато втрачено якраз обсяги, суттєво зменшено обсяги виробництва. І тому повторити той шлях не хотілося просто аграріям. Ну, практично, будемо казати, наполовину зменшено обсяг виробництва. На сьогоднішній день вони відновили це. Йдуть вперед, і тут основне питання запровадження ринку землі все ж таки має бути продовження росту виробництва валової продукції. Чи рослинництво, чи тваринництво, але воно повинно бути стимулом для, якщо запровадження ринку землі, має бути стимулом для збільшення обсягу виробництва і ефективного господарювання.
Один єдиний ризик, і це аграрії піднімають, це все ж таки, будемо казати, юридичні особи, які зареєстровані в Україні, мають право купляти землю. І тут питання в засновниках юридичних осіб, саме більше побоювання, щоб менше було іноземців. Тому що, будемо казати, аграрії піднімали цю землю, в свій час ми навіть доплачували за те, щоб розорованість була більша, а сьогоднішній день досить хороші землі можна купляти вже безпосередньо. І отут питання стоїть, щоб юридичні особи із іноземним капіталом не займалися рейдерством. Тож, який ризик рейдерства юридичних осіб з іноземним капіталом, на вашу думку? Я трошки дам коментар до висловів деяких пана Стахи. Звичайно, він говорить те, що він повинен говорити. Минулого року я зробив в міру своїх можливостей аналітику, як використовується земля в Тернопільській області. І, в принципі, я можу сказати, біля 200 тисяч гектарів використовується неефективно, не за призначенням, без технічної документації. І, в принципі, заїка в темну, можна сказати. Це не витребувані паї, це не успадкована спадщина, це землі запасу, землі резерву, це практично всі землі державної власності, практично всі, вони передані в субаренду, контролю абсолютно ніякого немає. А якщо взяти хоча б по 5 тисяч і черга буде стояти, це мільярд гривень область не дотримує, якщо ці землі порахувати. Особливо державні, ви розумієте, яка це сума, а 10 років, а 20 років. Звичайно, сума така не буде, але величезну суму, страшно сказати. І це відзеркалення не тільки в нашій Тернопільській області, це є в кожній області аналогічно. В Україні є 10 мільйонів гектарів землі, з яких, напевно, 9 використовуються взагалі за непризначенням, це 40-50 мільярдів. Це 1,5 мільйона невитребуваних паїв, це не успадкована спадщина і так далі. Яким чином навести порядок? Звичайно, треба робити цю реформу. Реформа тільки одна. Це повинен бути закон не про продаж землі, тому що це не товар, що її можна взяти, переробити, перенести і так далі. Закон про право користування землі. Якщо йде купівля-продажу, що ми розуміємо, значить закон про право постійного користування. Ти купив право постійного користування, користуєшся землею. Є ще право оренди. Державні землі виставляти на аукціон і право оренди. Ми ж робили експерименти в Тернопільській області, де від старту в 7-8 разів зростала ціна. Але, в принципі, це не дуже було зацікавлено, тому що не зацікавлено. Цією землею користуються ті, я так скажу, хто хоче рубати курку, яка несе золоті яйця? Рейдерство. Рейдерства як такого в Україні нема. Було намагання, тому 2 роки. Я від міністерства відповідав, в принципі, за недопущення таких фактів. Є господарські спори 99%. І, в принципі, 90% – це винен попередній власник, який, наприклад, закінчився договір. Люди не хочуть з ним перезаключити договір, тому що він мало платить. Перезаключили з іншим, цей не хоче відступити. Продаж корпоративних прав, кредитні зобов'язання, рішення суду і так далі. Рейдерства як такого немає, є чисто господарські спори. І про це навіть не потрібно говорити, це маніпуляція рейдерством для політиків. А професіонали не повинні це говорити. Якщо є рейдерство, то треба сказати конкретні факти. Таких фактів в Тернопільській області нема. Коли зародилося це в Україні, я ж в першу чергу із начальником управління поліції, паном Богомолом, нам вдалося переговорити із тими, хто міг би займатися, і, в принципі, в нас жодного випадку в Тернопільській області цього не було і не буде. Безгосподарність і неефективне використання – це не від того залежить, що там від пана Стахєва, але контролю ніколи не було, тому що в нас не наведений порядок із технічною документацією, в Держгеокадастрі, з кадастровими номерами. Все це так, як і по всій Україні, і через це, якщо поділити, врожай, можливо, і є, але поділіть на всю площу, на 1048 гектарів, ви подивіться, нуль. Там, якщо, дуже мало. Якщо сплатили всі платежі, які є, поділіть на ці гектари. Знаєте, соромно думати.
а вони платять. Через чому він такий малий? Тому що земля використовується не за призначенням, не ефективно. І ці платежі десь йдуть комусь, ну, самі розумієте. Мені підказують, до нас телефонує телеглядач. Доброго вечора. Доброго вечора. Хотів би запитати таку ситуацію. Ви говорите про рейдерство, але чи не буде цей закон продажу землі тим же самим відкритим і легальним рейдерством? Тобто будь-хто може отримати громадянство України, або домовитися з українцем, або відкрити ту ж саму юридичну фірму і таким чином викупити територію. Ну, фактично це йде продаж держави і державної землі. Ну, і яким чином це може бути добрим? Я взагалі цього не розумію. Дякую за запитання. Знаєте, я останніх, та з того часу, коли я в Києві, в принципі, я роблю все, щоб до цього, щоб цих таких речей не допустити. Який це буде закон? Ми тоді взнаємо законопроект. Ми тоді взнаємо, коли за нього проголосують уже в комітеті. На сьогоднішній день я не думаю, що народні депутати, особливо мажоритарники, що вони самовбивці і вони будуть сприяти, чи будуть їх запам'ятає народ України, як вони будуть співучасники продажу території України. Звичайно, вони сьогодні дуже активно вивчають, як це законодавство земельне діє в інших країнах. Ми надіємося, що цього не буде. На першу пору, я хочу сказати, повинні бути надзвичайно серйозні обмеження, які я вже говорив. Хто має право купляти, скільки в одні руки, по якій мінімальній ціні, хто контролювати, проконтролювати, звідки ці кошти появлені, де жити, яка освіта і так далі. Нічого нового ми тут не придумаємо. Це все діє і у всіх практично країнах світу. А ми сьогодні країна, яка має більше 50%, уявляють собі, всіх європейських запасів чорнозему, і ми можемо, знаєте, так просто це відпустити, і через якийсь час ця земля може дійсно опинитися, ну, не в українцях. Важко сказати, добре це сьогодні чи це погано, тому що якщо, можливо, і іноземець купить землю, він буде вкладати величезні кошти, і, можливо, не найгірший варіант, але безробіття, хімікати, пестициди, знищення сіл, доріг і так далі, його абсолютно це не буде цікавити. Він схоче простих правил гри. Його не буде обходити хворий, пенсіонер, школа, лікарня і так далі. Це все так зроблено, як у всьому світі. Ми поки до цього часу, чи на сьогоднішній день, ми не готові відпускати, я вважаю, в принципі, повністю ринок землі. Щоб він був вільний. Вільного ринку землі немає в жодній країні світу. Я ще раз хочу сказати. Якщо ви маєте кошти, і поїдьте, купіть в будь-якій країні от просто землю. Ніколи це не вийде. Ви маєте пройти цю сітку таку страждань і перевірок, і рішення буде прийнято після того, коли ви будете підпадати під всі ці параметри, які вказано, це законодавство тої чи іншої країни. Дякую. Як визначатимуть ринок вартість землі? Ми запитали у народного депутата від політичної партії «Слуга народу» Івана Калаура. Послухаємо, що він каже, потім повернемося. Я думаю, що правильно було б, якщо б ми ринок землі все ж таки проводили через відкриті опціони з застосуванням системи «Оце Прозоро». Тому що на сьогоднішній день людина не може, пересічна людина, яка хоче продати свій пай, вона чітко не може визначити і не може визначити вартості своєї земельної ділянки. Родючість ґрунтів зовсім різна, і тому ставити сьогодні, вирішувати питання про якусь фіксовану вартість землі, на моє переконання, це не є зовсім правильно. Потрібно проводити якусь оцінку землі на рахунок, виходячи із властивості самої земельної ділянки. Аналогів наших чорноземів у світі, ну, дуже мало. І, звичайно, вона би мала бути дорожчою, але тут все ж таки треба виходити із самого ринку землі. Тому я думаю, що буде розроблена якась методика визначення стартової ціни на ту чи іншу земельну ділянку, в тій чи іншій місцевості, від цієї стартової ціни вже буде далі працювати ринок землі. Цей законопроект є на часі. Ми, бачите, 28 років питання ринку землі завжди відтягувалося попередніми владами.
На сьогоднішній день від ринку землі виграє український народ, виграє український фермер. Да, він працює сьогодні на орендованій землі, але якщо він буде мати свою власну землю, він буде дещо по-іншому відноситися до самого використання землі. Більше того, спілкуючись із фахівцями, фахівці запропонували все ж таки створити якусь державну інституцію, яка буде здійснювати контроль за якістю земель. Отже, 22-30 тисяч гривень саме устільки оцінюють вартість одного гектара попередньої землі. Що вам відомо наразі? Чи буде змінюватися ціна? Мені відомо все. І, в принципі, мені дуже важко сказати і говорити тему, продовжувати, по якій ціні продати. Я більше можу розказувати, чому не продати, скільки земля може дати віддачі не тільки теперішньому поколінню, то, або майбутньому. То що варто робити власникам землі? В першу чергу, це повинна бути конкуренція. Так, зробили мінімальну, але я не бачу виходу із цієї ситуації. Земля – це безцінна, але людям треба вирішувати. В принципі, як вони скористаються цими коштами, які продадуть? Ну, заробить він за пай 2000 гривень. Нехай там буде за пай, бо більше в нас немає. І що? Це його ощасливить. А земля ця на 50, на 100 років. Ну, ще раз я хочу сказати, це приймати рішення, в принципі, людям. Чи ощасливить це фермера, чи фермер може це купити? Я даю 100%, що фермер не буде мати таких коштів, щоб оборотних коштів, щоб дійсно витратити сьогодні 100, 200, 300 тисяч доларів взяти і купити землю. На сьогоднішній день це складно, але це є приватна власність кожного. Кожному приймати рішення і, в принципі, яка буде ціна? Ринок повинен встановити яку ціну. Но ціна тисячу доларів чи 22 тисячі безцінного нашого багатства, яку за гектар можна за один рік заробити 2 тисячі доларів. Ну, в моїй голові це не вкладається. Я 40 практично років маю відношення до... У мене є 5 паїв. Я не збираюся за жодні кошти продавати, щоб це... Бо я знаю, як на них можна заробити. Я знаю, як заробляли і як діставали. Я, в принципі, захистив докторську по цих питаннях. І, в принципі, ці нюанси і ті тонкощі, які розказують нам експерти, які, в принципі, вчора вчули, що ринок землі і почнуть нам радити, ну, я не завжди це правильно сприймаю. На жаль, це найбільше, найцінніше багатство України. Хочете? Продавайте. Ми не можемо тут же зупинити цей процес. Порядок треба наводити. Ринок повинен бути, але ринок цивілізований, законний. Все так зроблено у всьому цивілізованому світі. Це не повинен бути дерибан, і це не повинен бути розпродаж нашої землі і розпродаж території. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, дякую, що ми спілкувалися з керівником антирейдерського комітету Асоціації фермерів і приватних землевласників України Михайлом Апостолом. До зустрічі в ефірі.